Анастасія Лапко користується послугами Центру надання адміністративних послуг у Миколаєві. Жінка говорить, добре, що тепер працюватиме ще один центр. Черг буде менше. Взагалі мені здається, що це дуже добре, так як в центральному районі завжди великі черги, і кудись попасти – це є проблема. А якщо він буде обслуговувати жителів всього міста, це, вважаю, дуже буде гарною ідеєю і дуже зручно. Любов Скорікова, аби уникнути черг, готова їхати з іншого району міста. Я проживаю в Заводському районі, але мені зручніше буде доїхати до Інгульського, чим прийти на Соборну в ЦНАП до Горсовєта. Департамент з надання адміністративних послуг Миколаївської міської ради сьогодні здали в експлуатацію. Він знаходиться в адміністрації Інгульського району міста. Директор департаменту з надання адміністративних послуг Дмитро Лазарєв каже, це перший класичний центр надання адміністративних послуг, де враховані вимоги щодо захищеності та доступності інформації. Дмитро Лазарєв говорить, на сьогоднішній день їм бракує 24 людей, аби центр розпочав свою повноцінну роботу. Не маючи можливості нормальної нарощування потужності і нормальної працівної здатності, немає сенсу відкривати такий центр. Це не дуже великий срок, враховуючи велику кількість святкових днів. Сподіваюся, що максимально швидко ми заповнимо ці робочі місця. Дуже багато бажаючих вже подали документи, очікують на рішення конкурсу на сервіс. Дмитро Лазарєв говорить, конкурс прийняття заявок завершується 16 січня. Щодо початку роботи Центру надання адміністративних послуг в Інгульському районі буде відомо після другої половини січня. Центр в Інгульському районі обслуговуватиме усіх жителів міста і надаватиме 160 адміністративних послуг. Олександр Грейс, Сергій Куропятник, новини на Суспільному, Миколаїв.